1 вересня поріг цього класу переступить 12 першокласників. Усі вони навчатимуться за програмою вже нової української школи, яка, зокрема, передбачає створення освітнього простору, побудованого за принципом 8 осередків. Одним з цих осередків є, наприклад, ось така інтерактивна дошка. Учитель початкових класів Світлана Гуменна показує інші зони освітнього простору – куточок природи, місце для усамітнення дитини, осередок педагога, ігрову частину. Щоб викладати за новою програмою, пройшла перенавчання, відвідувала спеціальні тренінги. Нас навчали в напрямку того, що ми дитинку повинні цілісній такій системі навчати, тому що діти не тільки вчаться читати, писати, а в першу чергу бути особистістю, яка буде використовувати свої знання на практиці подальшому. Тобто мати свою громадську думку, позицію, вміти себе поводити в суспільстві, ну і, звичайно, заробляти собі цим на життя. Так, і тому, ну, звичайно, за цією українською школою створюються різні зони для того, щоб, перше, психологічний настрій був дитинки, коли вона заходить в клас, щоб було приємно тут перебувати. Ну, не перше хочу звернути увагу, це коли раніше були класні куточки, а тепер ось така різниця між ними. Тому що я тут використала таке дерево нашого класу і, звичайно, діток кожного, зокрема, в вигляді квіточки, але крім того, це не просто малюнок, а малюночок, який несе певну інформацію. До 1 вересня у класі зробили ремонт, оновили старі меблі на нові парти, як передбачено програмою нової української школи. Ще чекають. В нашій школі меблі, якщо ви бачили, відповідно до зросту дітей, вони вже є завезені, закуплені відповідно відділом освіти Байковецької сільської ради. У всіх закладах нашої громади, в перших класах так і є. Ми очікуємо протягом місяця, нас запевнили, що у нас будуть парти, за якими дітки будуть. Це парти мобільні, які будуть пересуватися, тому що, ви знаєте, в Русі діти будуть весь час. І проблема підручників, вона, звичайно, є по всій Україні. Аліна Стефорак, мама першокласниці Каріни, знає, що донечка навчатиметься уже в новій українській школі. Згідно якраз і цієї реформи освітньої, чекаю, що дитину не будуть ставити під загальну планку оцінювання, що будуть більше приділяти увагу особливостям кожної дитини, будуть шукати задатки кожної дитини і допомагати їй розвиватися в тому, до чого дитина має нахил. Я думаю, це головне, тому що тоді дитині буде легше знайти себе в світі, легше реалізувати в житті. А знання, звичайно, що знання будуть. Якісь такі канцелярські приладдя ми, звичайно, придбали самі. Але в нас дуже хороша громада, дуже хороший сільський голова, і нам обіцяють допомогти із підручниками, і зі всім, що буде потрібно. Поки що немає? Поки що немає, але ну, це ж не від нас залежить. Тим часом шестирічна Каріна демонструє вміст свого шкільного ранця. Я дуже сильно хотіла до школи. Ми з мамою купили рюкзак, поскладували, що треба для школи. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.